На каву до ресторану Франції та Австрії знову відчинилися заклади харчування після перерви у півроку. Країни почали черговий етап послаблення обмежень. Пообідати до кафе прийшли навіть прем'єри та перші особи держав, а Євросоюз тим часом погодився відкритися для вакцинованих мандрівників. Про те, як Європа повертається до звичного життя, Христина Катерина розповість. Запах круасанів і свіжозвареної кави повернувся на вулиці Парижа. Від середи насолоджуватися класичним сніданком французи можуть в улюблених кафе та ресторанах. Заклади харчування відкрили тераси після 6 місяців карантину. Навіть на вихідних я завжди приходив сюди рано вранці, щоб насолодитися тишею. Тож я з нетерпінням чекаю на повернення до звичного життя. Хочу знову стати тим, ким був до пандемії. У межах другого етапу послаблення карантину Франція також скоротила комендантську годину і відчинила непродовольчі магазини. Їхні двері були зачинені 1,5 місяця. Свою роботу відновили стадіони, музеї, кінотеатри, театри та інші культурні заклади. Втім, з обмеженою кількістю відвідувачів. До більшості таких закладів можна потрапити, лише заздалегідь забронювавши квитки. Разом із пересічними французами повернення до звичного життя святкують і перші особи держави. Серед них – французький президент. Я прийшов сюди на знак солідарності з працівниками ресторанів. Вони дуже постраждали за останні кілька місяців, взяли на себе удар. Але нині хмари над ними розійшлися. Це початок повернення до нормального життя. Тому важливо навідатися сюди, попити і поїсти, та перетворити цей час на справжню весну для працівників ресторанної галузі. Відчути послаблення карантину на смак вирішив і канцлер Австрії. Там також запрацювали ресторани, кафе й бари, готелі, театри та спортзали. 150 тисяч людей змогли повернутися на роботу. Це люди, які місяцями не могли працювати, хоча дуже хотіли. Ми впевнені, якщо ситуація і далі буде сприятливою, то вже в червні оголосимо нові послаблення карантину. Після 6-місячного локдауну австрійцям дозволили збиратися групами до 10 осіб на свіжому повітрі. Зняли обмеження і на прогулянки у вечірній та нічний час. Відмовитися від суворих правил Австрії дозволила позитивна епідемічна ситуація. Упродовж кількох останніх тижнів в Україні за добу найменше інфікованих від жовтня. Я не можу описати словами, наскільки ми щасливі. Ендорфіни пульсують шалено. У нас уже заброньовані місця. Ми дуже раді знову бачити відвідувачів. Я працюю тут 17 років. Наші гості для мене як друзі. Європейські країни прокидаються після карантинної сплячки та заодно готуються до туристичного сезону. Євросоюз погодився відкрити кордони для вакцинованих мандрівників, заявили в Єврокомісії. Але жителі третіх країн мають бути щеплені вакцинами, зареєстрованими в ЄС. Це Pfizer, Moderna, AstraZeneca та Johnson & Johnson. Перепусткою для безпечних поїздок має стати паспорт вакцинації. Він почне діяти на території ЄС від 15 червня. Втім, домовитися, яким саме має бути єдиний сертифікат щеплень, країнам Євросоюзу поки що не вдалося. Христина Катерина, 5 канал.